ручалка. Ручка, да. Ручка. Але видно, що це все неправда. Скоріше всього, можна зробити це з матрією змінною. Так само там. Ага, то і... Третій номер. А ось це двоє. Ми ще вихідне дивилися. Це двоє вхідні. Там, в скроні. Вхід є, вічно 10, то двоє має бути вихід, то ми будемо піднімати. Зуби навіть передні, ще молодий чоловік, значить, був, так? Получається. Відносно. Є молодший. Є молодший. А це що виходить в другому щось так? Чи це розчалений череп просто, да? Ну також думка така побудова. Щоб побили. Побили? Воно вже не тріщина. Після того, коли вони череп розкладає. Гудзики є, бачу. Навіть ремінь якийсь зберігся тут, бачу. Поїзд. Якась пляшка ще, бачите, тут.